На сході Німеччини, поблизу польського кордону, посеред лісу розташоване казкове містечко. 9 дерев'яних будиночків зведені просто на стовбурах дерев. До них ведуть драбини та підвісні мости. Це готель на деревах у парку Культурінзель Анзідель. Подруги Ліза Кірстен та Пауліна Урзинос із Дрездена вирішили заночувати на верхівці дерева. Одна ніч у такому будиночку коштує від 180 євро. Жити отак посеред дерев мені подобається значно більше, ніж в звичайному готелі, де за стіною, під тобою і над тобою ще купа людей. Тут усе мініатюрне, красиве і природне. Кожен будиночок має свою тематику та присвячений певній казковій істоті. Від звичного комфорту доведеться відмовитись. Тут є вода, струм та опалення, проте немає телевізора, інтернету та обслуговування в кімнаті. Винагородою тому, хто готовий від цього відмовитись, буде неперевершений вигляд з вікна на 10-метровій висоті. Митець Юрген Бергман відкрив готель на деревах у 2005 році. Він особисто долучився до планування багатьох будиночків. Я виріс у будиночках на деревах і, по суті, живу в них і зараз. Мій офіс – це будинок на дереві. Тож я хотів запропонувати це і моїм гостям. За 200 кілометрів звідси, у Берліні, розташувався цілком сучасний варіант будинків на деревах на висоті 4 метрів з алюмінієвим фасадом. За 800 євро бажаючі можуть винайняти один із двох будинків на тиждень. На площі 28 квадратних метрів розміщені спальня, вітальня, кухня та ванна. Ці два будинки – втілення дитячої мрії – Олі Штегемана. Гадаю, кожен хлопчик мріє збудувати будинок на дереві. Просто це більш прийнятна для мого віку його форма. Таке собі ідеальне поєднання іграшковості, зв'язку з природою, експериментальності та спроби створити щось комфортне і надійне. Ще більш амбітний проект втілено в життя у Швеції за 60 кілометрів на південь від полярного кола. Кент та Бріта Ліндволи відкрили свій Tree Hotel 2010 року. Спочатку це була лише божевільна ідея збудувати щось у кронах дерев. Їх тут вистачає, тож нам лише треба було цим скористатись. 6 дизайнерських будиночків на деревах на висоті 6 метрів. Кожен особливий, збудований іншим архітектором. Хатини завбільшки від 15 до 52 квадратних метрів. Інтер'єр мінімалістичний та вишуканий. Ніч на двох коштує 500 євро. Ми хотіли запропонувати нашим гостям дизайнерський продукт, щоб перебування у будиночку на дереві сприймалось як особлива подія. У Німеччині тим часом Ліза Кірстен та її подруга провели чудовий день у парку розваг. Кімнату в звичайному готелі можна забронювати завжди й усюди. Там, звісно, більше комфорту, зате тут більше пригод. Ти в самісінькому лісі, усе хитається, це неймовірно. Будинки на деревах різняться за формою та стилем, але дещо спільне в них є. Коли ввечері здіймається вітер, гості засинають під романтичний шелест листя.